Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко, дача, сад, огород, цветы. Мира вам и добра. Мы уже этот агрогороскоп садовода разместили в плейлисте агрогороскопы на март 2023 года. Но снова же нам приходят просьбы, сообщения о том, чтобы мы сделали отдельно от этого агрогороскопа еще агрогороскоп обрезки садовых растений. Хотя мы здесь, конечно же, тоже все эти работы учитывали, но так как очень много всяких здесь работ, поэтому вот вашу просьбу снова же выполняем. И вот я такой нарисовала вам специально гороскоп. Видите, такие рамочки, когда нельзя обрезать. Это у нас обрезка садовых растений и винограда в марте 2023 года. Не обрезайте, напоминаю, актинидию и киви. Это то, что у нас есть опыт и то, что не даст вам урожая на этих растениях. А еще и принесет, может быть, и заболевания, и урожай точно не получите. А теперь мы с вами буквально несколько слов выясним. Да, я должна вам сказать, что напомнить при растущей луне в первой, второй фазе, а также начало третьей фазы луны мы не обрезаем. Мы обрезали, мы получили негативный результат. Результат это всегда хорошо. И не хотим, чтобы вы тоже получали вот такие результаты, как мы потеряли и виноград, часть винограда, то, что обрезалось перед полнолунием, в сожженный путь полнолуния, на растущей луне и сразу же после полнолуния эти растения, мы с ними попрощались. При обрезке в этот период, видите, это красная такая рамочка, которая у нас находится вот в марте, я ее четко вывела. Так вот, в этот период идет очень сильное сокодвижение. И при этом получается, что и энергетика теряется, и заражение болезнями. Вот почему очень активно в последнее время болеют растения. А вот это мы своими обрезками тоже приводим к такому печальному результату. И вот смотрите, когда же уже можно. Вот конец третьей фазы, четвертая и геката. Это то, что дает результаты, и мы уже это проверили. И в марте месяце этот период начинается после 9 часов. Вот 13 марта начинайте обрезать садовые растения. 14, 15, 16. И это абсолютно все, и лесные, и виноград, кроме актинидии и киви. Итак, мы с вами разобрались здесь, да, вот строчечка у нас видна, зелененькая рамочка, это обрезка. Дальше идем у нас из 17, 18, 19 до 13 часов. Казалось бы, то, что я сейчас говорила, геката, можно в гекату обрезать, но в данном случае у нас знак стихии воды. В знаке стихии воды, даже в гекату, это очень опасное время для обрезки растений. Растения тоже инфицируются и болеют, и затем постепенно погибают. И вот этот период, смотрите, когда нельзя, 19 после 13 нельзя, 20 и 21 тоже нельзя. Вот красная рамочка. Может быть даже хорошо, что в этот период Луна будет в знаке рыбы, потому что очень сильная энергетика 20 день весеннего равноденствия. И новолуние вот 21 казалось бы, ну, если бы не эти энергии, но вот нужно в этот период не обрезать. Красная рамочка не обрезаем. Зато у нас еще остается 2 дня гекаты. Это 20, смотрите, 2 и 23, и знак. Знак стихии огня. Очень быстро засыхают раночки. Поэтому вот эти дни тоже для обрезки садовых растений. Смотрите, вот какая у нас картина. А вот то, что дальше у нас, это у нас уже растущая луна. Первая, вторая фаза до конца месяца. И вот такой вот зеленый у нас период, середина месяца, когда можно заниматься обрезкой садовых растений, винограда, лесных растений. То, что вы выращиваете возле своего дома на даче. Вот такой агрогороскоп. Мы ответили, и сразу же я уже думала, как вам вот это показать, написать. И вот здесь уже четко, я думаю, что здесь вопросов не будет, потому что видно зеленые рамочки и слово обрезка, обрезка, обрезка. Пожалуйста, здесь можно обрезать все растения. Вот теперь мы уже прощаемся с вами, потому что мы ответили на ваш вопрос.
И говорим, что видео подготовлено авторами канала Раисой Горяченко и Александром Воликом. Прощаемся с вами, желаем вам всего самого-самого доброго. Здоровья вам, вашим родным и вашим растениям. От здоровья растений очень много зависит. И урожай, и ваша жизнь, и здоровье вокруг дома, и здоровье нашей земли. До новых встреч на нашем канале. Пока-пока. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра. Ми виконуємо ваше прохання дати окремий гороскоп, агрогороскоп по обрізці садових рослин. До речі, у нас в цьому агрогороскопі, який вже є в плейлисті на нашому каналі, плейлист агрогороскопи на березень 2023 року, але тут дуже багато видів робіт в саду, тому у всіх таке прохання ще раз поясніть, розкажіть, покажіть. І тому ми підготували сьогодні окреме відео. І ось такий у нас агрогороскоп обрізки садових рослин. До речі, зразу ж хочу сказати, не обрізайте актинідію і ківі в будь-якому випадку, тому що ці рослини в цей час не можна обрізати. Коли можна обрізати, у нас є плейлист «Актинідія», і там ми розказуємо все, що стосується цієї рослини. В неї така особлива будова самих рослин, їх ліан, що там таке всередині є місце пустота. І ось через цю пустоту, якщо обрізати їх, вони дуже швидко і енергію гублять, і рослини починають жовтіти і хворіти. Тому, будь ласка, не обрізайте в цей час. Обрізку ми проводимо десь після 20 травня, в червні місяці. Знову ж таки, у гарний час для обрізок. А тепер давайте повернемося до березня місяця, коли можна обрізати садові рослини, виноград. Час київський. Ось дивіться, початок місяця у нас – це зростаючий місяць. Далі йде повня, спалений шлях місяця, це найвища енергетична така, енергія йде на землю, на рослини. І у нас іще, бачите, закінчується спалений шлях місяця тільки 9-го. І початок йде вже в нас 3-ї фази. Далі йде знак Скорпіон, який ми не можемо використовувати. І тільки коли місяць заходить в знак Стрілець, після 9 години 13-го. От бачите, у нас зелена рамочка. Це у нас вже, дивіться, 15-й перехід з 3-ї в 4-ту фази. Дуже гарний час. Ми стільки разів використовували різні періоди і загубили багато рослин. А ось оцей час, ця обрізка дає гарні результати. Рослини менше хворіють, довше плодоносять, гарний врожай. Це дуже важлива робота обрізка садових рослин. І тому, будь ласка, можна вже після 9 години, 13, 14, 15, 16. Бачите, зелена рамочка, обрізка садових рослин. І далі йдемо. Це у нас далі 4-та фаза. 17, 18, будь ласка, 19 до 13 години дня. Далі віднімаємо від 17 години 6 годин, коли починаються оці енергії риб. Тому до 13 години, до обіду, будь ласка, краще зранку ще обріжте, що вам треба обрізати. І тоді вже після 13 години, будь ласка, не підходьте до дерев. Це у нас, у нас геката, і в гекату ми обрізаємо. Але якщо знак стихії води, то інфікування йде обов'язково і в цей час. Тому, дивіться, після 13 години 19, 20 і 21 не обрізаємо. Це час гекати. До речі, 20-го день весняного рівнодення. Енергетика буде дуже сильна. І рослини, і людина, і земля. Всі в цей день будуть себе почувати особливо. І тому, будь ласка, ці дні, може й добре, що це якраз буде місяць знаці стихії риби, і не треба буде йти в садок, і не треба турбувати наші рослини в цей час. Але в нас є ще 2 дні гекати, а гекату ми завжди використовуємо для обрізки. Тим більше, що це час стихії вогню. Овен 22 та 23. Ось ці ще 2 дні можна обрізати всі садові рослини. Не тільки садові, лісові. Хтось пише мені, коли лісові обрізати, виноград.
крім актинидії та ківі, будь ласка, обрізайте. Далі розростаючий місяць, і це дуже недобрий період для того, щоб обрізати рослини. Це у нас зростаючий місяць, і в цей час наші рослини не можна турбувати обрізкою. Ось такий у нас, дивіться, агрогороскоп обрізки садових рослин, винограду, окрім ківі та актинидії, в березні 2023 року. Відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Час відео добігає кінця. Ми бажаємо вам здоров'я, здоров'я вашій родині та здоров'я вашим рослинам. І, значить, здоров'я нашій землі, матінки землі, яка нас годує. До нових зустрічей на нашому каналі. На все краще. Будьте здорові!